Літо – гаряча пора для працівників сільського господарства. Активно жнивують і в приватному підприємстві Степан Мельничук. Хоч фірма і постраждала від градобою, та види на врожаї зберігають непогані. Чим живе турківське агроформування сьогодні, дізнавався Богдан Малецький. Приватне підприємство «Степан Мельничук» завжди серед кращих в області. Цього року в агрофірмі розраховували на хороші врожаї. Однак 11 липня полями агроформування пройшов градобій. Як наслідок, близько 500 гектарів отримали значні пошкодження. Найбільше постраждав ріпак та озимий ячмінь. Останню культуру використовують лише для сінажу. А з 75 гектарів ріпаку зібрали врожаю майже 2 тонни, розповідає керівник підприємства Мирослав Червінський. Сильно постраждав і сад. Тут град побив яблуні, сливу та груші. Самі ви побачили, що кожне яблучко побите, але хочу сказати, що яблуками думаємо, що ми трошки полікуємо. У нас є препарат такий топсін, ми вже його внесли зразу після градобою на третій день. Побито градобоєм 104 гектари яблуні, 20 гектарів сливи і 4 гектари груші. Але все одно у нас є надія, що ми ці яблучка зберемо. Одні підуть на сік, а краще ми виберемо. Все одно з них ще буде нормальний, не то що нормальний, але буде ще урожай. А якщо подивитися далі, то у нас є площа 73 гектари ріпака, то ми з цієї площі зібрали по 20 нери урожаю. Хоч є ті площі, що не побиті градобоєм, я там зберу 2,5 тонни. Є наша площа побита дуже сильно, це є 44 гектари ярого ячменю. Ми сьогодні косимо і робимо всі наш худобір. Хоч теж не дасться пропасти, тому що, як би то не було, це є Божа ласка. Від цього ніхто не застрахований, і ми сьогодні все одно, думаю, що не вниваємо, все одно ми з цього вийдемо, все одно буде все нормально. Однак, як зазначив керівник агрофірми, тут не впадають у відчай. Вже зараз активно збирають пшеницю. На полях працюють комбайни John Deere. Вони обмолочують збіжжя на більш як 30 гектарах за день. За доброї погоди у агроформуванні планують закінчити збір пшениці за днів 10. Зараз зерно сушать на токах та здають державі, каже Мирослав Червінський. Урожай є, на сьогоднішній є такі площі, що дають 35-38, там я вам казав, що буде 18-20, але в середньому я планую, що буде десь по 30-32 центри з гектара. Але все одно це не великий показник, хотілося б краще збирати урожай, але нам не дала та можливість Всевишній, хоч трошки побив, але все одно нам подякує. Не дивлячись на погані погодні умови цього літа, керівник фірми Степан Мельничук зазначив, що головним чинником закінчення збору врожаю є його працівники. Наприклад, Дмитро Волощук – ветеран виробництва. Йому 77 років. Понад 60 він працює трактористом. Планує продовжувати роботу і далі. І прикладів відданої праці таких у господарстві дуже багато, каже його керівник. Мені хочеться подякувати моїм спеціалістам, ті, що не впустили руки, а наоборот допомагають мені, аби ми збирали далі урожай, бо все одно зараз через місяць вже треба далі сіяти, далі йти вперед. Я би хотів, по-перше, це подякувати заступнику, і в мене такий Стутинському Михайлу Петровичу, директору саду Голубівському Ярославу Ярославовичу, комбайнерам. Це Бойчуку Василю Миколаївичу, Волощуку Василю, Соповському Ярославу, Мартинюку, Соповському Ярославу, Мартинюку, Мирославу, бо вони всі в мене Ярослав, Мирослав, я сам так само Мирослав. Хочу подякувати моїм комірникам, це Левицький Любі і Соповській Оксані, шоферам Левицькому Михайлу, Москалюку Анатолію, Бойчуку Петрові, Бойчуку Дмитрові. Хочеться всім подякувати. Хочеться подякувати чоловіку цей, що перевозить зерно. У нас є такий, що ми його наймаємо, тому що великі камази. У нас сьогодні є лише тільки один, це Типчук Василь. А є такий у нас з Раківчика, у нас є співпраця, це є такий Петро. Зараз в агрофірмі працюють на лікуванні саду. Фахівці впевнені, що їм вдасться врятувати частину врожаю. Більше половини яблук піде на соки та джеми, решту ж реалізуватимуть у торгових точках та організаціях. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подія НТК».